Ось ми дійшли до кінця нашої передачі. Дякуємо всім вам за увагу. Наступного тижня панельна дискусія про уряд президента Януковича, який посварений з діаспорою і тепер посварився з Путіним. А також починаємо новий сезон сегменту «Очима культури». Доктор Марко Робертсте говоритиме про трипільську культуру, черняхівську культуру та загадку походження українського народу. А чуємо від глядачів, що один з більш зворушливих моментів на українському фестивалі «Blue West Village» був виступ мандрів. І тому прощаємо з вами сьогодні виступом цього гурту. Мене звати Юстина Лавкович. До наступного тижня. Всього вам доброго. Йой, Марічко, чечері, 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 роще земля кучері, кучері, кучері. Чечері, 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 розчишим я кучері, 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 розчишим я кучері, кучері, кучері. Я тут тобі чесала, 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 як би мати не знала, не знала, не знала, як би мати не знала, не знала, не знала.